Курортний сезон набирає обертів. Зона відпочинку Коблеве та інші місцеві споживачі забезпечені якісним та надійним електропостачанням. Щоправда, за цю стабільність Миколаївобленерго заплатило дорогу ціну. Взимку у результаті удару стихії лише в Березанському районі підприємство втратило майже 90% повітряних ліній. Зазнало мільйонних збитків, а ремонтні бригади цілодобово у надскладних умовах проводили відновлювальні роботи. Наразі проблема вирішена. В січні 2014 року стихія завдала нищівного удару по мережам Миколаївобленерго в Миколаївському, Жовтневому, Очаківському та Березанському районах. Вкриті товстим шаром криги залізобетонні опори повітряних ліній електропередачі ламались як сірники. Цілими фідерами падали високовольтні лінії 10 та 35 кВт. Березанський район був знеструмлений практично повністю. Ремонтні бригади Миколаївобленерго та мехколони, попри надскладні погодні умови, цілодобово проводили відновлювальні роботи. Люди працювали, будемо говорити, із раннього ранку до пізньої ночі. Ну а що таке працювати було при більше 20 градусів морозу і великі пориви вітру? Це дуже-дуже великий труд. Тому я від себе особисто, від всіх жителів Березанського району дякую за проведену роботу, що ми в даний час на території Березанщини проблем з електропостачанням немає. Навесні миколаївським енергетикам довелося важко працювати над відновленням нормальних схем електропостачання. Будувались нові лінії електропередачі, передусім високовольтні – 10 та 35 кВт. Відновлювалось обладнання на енергетичних об'єктах, створювались та вводились в стрій додаткові енергетичні резерви. Встановлено електроснабження по всьому району, при цьому закінчена реконструкція дополнительного фідера 894-го. Также выполнена на данный период закончены работы по реконструкции подстанции 35 на 10 Коблево, на которой установлен дополнительный трансформатор 3Т мощностью 10 мегаватт. За час зимової стихії філія Миколаївобленерго Березанського району втратила майже 90% повітряних ліній електропередачі. Наразі всі вони відновлені і перебудовані з додатковим запасом міцності. Повністю реконструйована та укомплектована надсучасним обладнанням підстанція 35-10 кВт Коблеве. Її теперішніх можливостей більш ніж достатньо для забезпечення інфраструктури зони відпочинку безперебійним та надійним електропостачанням. Власники пансіонатів, баз та атракціонів, які розміщені на узбережжі, вже зараз належним чином оцінюють роботу енергетиків. Тот об'єм роботи, що зроблено зимою, він, звісно, колосальний, я розумію. Зараз, от, як доложив нам начальник РЕСа Березанського, мощність увеличена. В настоящее час, допустимо, я от смотрю, у мене подстанції є, как бы, ну, нормально, 240 ми держимося, 220-240, тобто стабільна обстановка. Виконані роботи дозволяють енергетикам з оптимізмом прогнозувати проходження літнього сезону. Якісно іншим буде і підхід до вирішення будь-яких форс-мажорних питань та проблем. Сезон ми витримаємо, благодаря мощності дополнительного трансформатора, а що стосується оперативності виконання і устранення робіт по аварійним ситуаціям, то я думаю, цей питання в корні вже помінявся в самому філіалі. Тобто реакція на дані недостатки завжди буде адекватна і в кратчайші строки рішатися.